Доброго дня, Миколаїв. 9 червня, 24 рік. Ну, сьогодні ми, як завжди, в селі. Вон, бач, горобці гарно співають нам, підспівують. Зранку ми відпочили на городі, поки було сонце ще не так шпарило. І зараз перейшли ми в садок, де трошки тінь. Що ми сьогодні робимо? Буду довго розповідати, не буду. Ось ми сьогодні робимо ревізію своїм щепленням на абрикосах. У нас ось такі щеплення. Ми підписували їх ось на стовбуру. Воно то збережеться. Але в нас є такі етикетки. Придбали ми ось такі етикетки. Не буду казати про якість, як вони повисять. Вони рік-два. Потім, хоча скажу по своєму досвіду, що звичайний малярний скотч підписаний теж дуже довго, майже рік висить і нічого з ним не стається, якщо гарним маркером підписати. Що ми робимо? По-перше, цепляємо вже етикетки, тому що ми бачимо, що наші щеплення прижилися, вони гарно вже вегетують, дали прирости по 50 і більше сантиметрів, де, як я казав, бачимо, черенок живець прищеплювали, три бруньки, вийшла одна. Ось дві бруньки, вийшла одна. Ну, то таке. Це в нас вандеркот, це в нас фаркло. Тут у нас надранні, тут у нас надпізні на одній деревині. Тут у нас і не підписано нічого. Десь у нас цунамі, ось у нас цунамі. Можливо, і це цунамі не підписали. Не знаю, буває таке. Бачите, як погано. Ось. Підписували цунамі. Мабуть, і там цунамі. Буває такі прольоти, що не підпишеш. І це дуже погано, тому що коли тобі все одно, а коли ти вже в це вникаєш, в цю роботу, і тобі вже цікаво кожен сорт, то треба підписувати і спостерігати. Що ми робимо? Ми розрізаємо плівку. Як бачили, попередньо у нас живці замотані. Ось повністю вони замотані. Ми розрізали плівку, знімаємо і так, як все ж воно зарано, тому що я вчора показував. Ну, знову у нас неудачно ми купили плівку і вона виявилася ось, яка не розкладалася сама по собі. Хлопці працюють і це добре. І треба її зрізати. І замотуємо ми ось такою плівкою, яку купували, як вона каже, дихає на магазині «Водоспад» разом із своїм супермодним ось таким причудовим секатором. Ну, я вам скажу, ця плівка, ну, мабуть, не знаю, можливо, підробка. Вона з перфорацією по 7 см, ось буде видно, ні. Ну, по перфорації вона не відривається, то це вже признак того, що вона неякісна, або злежена, або. Але вона, я перевірив, вона дуже швидко розкладається. Тож, ми поновуємо все ж, так як вони свіженькі, бо ми навесні робили ці щеплення, ще сонце їх не опікало, ми все ж замотуємо. Замотуємо і вже не будемо впевнені, що до них вже можна і не дивитись, вони будуть собі рости. Що ми ще робимо? Що ми робимо? Ось бачите такі полоски. У нас є гілка абрикоса, яка росте, і ось в цю гілочку ми вщепили так далеко, зараз спеціалісти будуть казати далеко. Ну, так вийшло, так ми зробили. Набираємося досвіду. Потрібно було ось тут робити щеплення. Ми робили по товщині живця. Пошкоджуємо. Ось бачите, така як полоска. Секатором я пошкоджую для того, щоб трошки зменшити сукорух в цю гілку. Хай вона нам дасть продай, ми її можемо і зараз обрізати. Ну, не будемо її обрізати, в нас іде вегетація. Ми її обріжемо, як коли зберемо абрикоси, і потім ми її ось тут зріжемо. І вона гарно у нас заживе. В продовження рахунок, на рахунок щеплень, як я вже казав, брунькою, рано навесні, виходить тільки ті живці, які ти сам зрізав і за які ти відповідаєш, тому що, ну, всі мої окуліровки навесні, там, мабуть, із хай 50 штук, одна-дві стрельнули. В основному живцями, тому що живцями покращеною окуліровкою в 2-3 бруньки.
і одна з яких якась стрельне, і буде добре. І ще, як там не кажуть, що товсті живці погано, на рахунок того брати верхівку, я вчора показував середину брати, тому що верхівка погана. Я показував на прикладі вишні, де прижилася із усього живця, прижилася тільки верхівка. Все, працюємо, зрізаємо, оновлюємо обмотку вже якісною плівкою. Будемо ось це все знімати, де знімається так, будемо знімати, щоб не пошкоджувати, а де будемо зрізати. Ну, зараз я вам покажу, не вимикаючись, щоб було все чесно, як у нас прижилися наші щеплення. Однією рукою незручно, тож почекайте, не буду вимикатися, тому що, як зазвичай, прийдеться вимкнутися. Зірвалася у нас плівка і прийдеться, мабуть, зрізати. Зараз все ж не вийде вам чесно показати, знову прийдеться брехати. Ось, розрізали ми плівочку легесенько канцелярським ножем. І все в нас не виходить. Ось. І ось бачимо, як гарно у нас прижилося щеплення. Бачите, не бачите, не фокусується. Знову прийдеться виключати з телефону. О, телефон. Не хочу фокусуватися. О, ось ви бачите, як гарно прижилася майже професійно. Вже робимо і непомітно. Все, працюємо далі. Підписка, вподобайка. Дякуємо воїнам за змогу працювати в садку, на землі, вирощувати врожай. Ось у нас ще, хто вперше зайде на абрикосі. Ось, бачите, у нас тут абрикоса росте. Ось абрикоски. І тут же ж нектарини. Нектарини. І тут же ж інжирні персики. До речі, скажу, інжирні персики зараз такого суперського розміру, що на маточному, так сказати, дереві вони набагато менші. Тож будемо спостерігати. У нас вон там ще щеплені нагіли і персик. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментуйте, обговорюйте. Слава Україні!